Під стінами лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка яблуко ніде впасти. Випускники шкіл з усієї області за кілька хвилин тут складатимуть ЗНО. Будь ласка, приготуйте ваші документи, сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт. І по одному запрошуємо на пункт тестування. На обличчі тривога, в руках документи. У когось книги. Повторюють вивчене, а емоції переповнюють. Ну, я думаю, всі хвилюються до останнього, допоки не вийдуть з кабінету і не отримують результати. От і настав час заходити у кабінети. Другий-третій поверх. Прямо. По одному, перевіряючи документи, черговий запрошує школярів у аудиторії. Тетяна вже зайшла до кабінету, намагається заспокоїтися. Вже зайшла, вже знаю, де буду сидіти, яке місце, вже всі документи є, нічого не забула і вже просто треба виплеснути всі свої знання. А майбутній економіст Мілена каже, абсолютно не переживає. У своїх знаннях впевнена. Я зробила все, що могла. Все повторювала ці 9 місяців 11 класу, тому мені вже нічого переживати. Не переживати, все буде добре і ми зможемо нормально написати на той бал, який ми хочемо. Рівно об 11-й двері школи зачиняються. Випускники беруться до завдань. А на дворі батьки тримають кулаки та бажають дітям успіху. Успіху. Успіху є таке гарне закарпатське слово «сиринча». Бо багато чого не залежить ні від того, як ми готуємося, ні від того, чи ми хвилюємося, чи ні, а багато від того, як зірки ляжуть. Тобто, хай їм щастить всім. В цілому в Ужгороді складуть ЗНО з 11 дисциплін 2700 закарпатських випускників. Математичні тести вирішували 987 школярів. 35 на ЗНО не прийшли. Найпопулярніший іспит – математика, мова. Найпасивніше беруть участь закарпатські школярі у ЗНО з хімії та фізики. Освітяни кажуть, перший етап тестування минувся без порушень. Вже сьогодні розпочалося ЗНО, тільки що всі відповідальні доклали, що після технологічної перерви, тобто після застосування металошукачів, вони сьогодні були застосовані, порушень немає на жодному із пунктів. Тобто вже зараз діти спокійно пишуть, і закінчиться на цю роботу 180 хвилин. На черзі ж ЗНО з української мови та літератури, тож бажаємо успіху всім випускникам.